Пан Володимир питає, як правильно використати биву деревину для покрівельної системи випалювання деревини для антисептування. Ваші рекомендації, будь ласка. Я не бачу стан вашої деревини. Дивіться на ж, живий переріз, Тобто, не той, що вже сірий. Воно в роботі не приймає участі, а саме ще живий переріз, балку, коли розрізаєте, ви це побачите. Або пострагаєте, побачите. Значить, Випалювання ніколи не було антисептуванням. Вибачайте. Для того, щоб у вас е, уголь захищав деревину. Як, антис... Як ви пишете антисептування, вам треба спалити так, щоб угля було десь 5 мм навколо скрізь. А це скільки деревини, по сантиметрі з кожного боку, де ви замахаєтесь палити. Тому опалювання завжди було захист від комах. Тобто, коли ви деревину трошечки опалюєте горілкою, робите деревину, так скажемо, камахи не заводяться, тому що вони не люблять запах гарі. Але я вже казав, що Гаррі, це сажа, вона дуже токсична. Ну, насправді дуже токсична. Ви подивіться, що виділяється, коли горить дерево. Там супертоксичні речовини. Оце чистка димоходу, щоб ви розуміли, це дуже шкідливо для здоров'я. Дуже шкідливо. Зараз мода пішла димоходи чистити повітря дуйками. Тобто пух! по всій округі, розкидав сажу свою і будь здоров. Почистив трубу собі називається. Ні, там це дуже токсично. Тому, е якщо ви хочете зробити як дихо, декор і захист від комах, ну можна палити, але антисептування – ні, вам треба все ж таки просочувати деревину. Хочете ви це… Чи не хочете. Наскільки треба просочувати, ну це вам вирішувати. Тому що якщо ви будете опалювати, це вже захист від комах. Якщо як антисептик, щоб не, не горіло дерево, ну е, оцей от от нальот він сильно не, не захистить, вибачайте, дерево. Дерево починає горіти, коли розігрівається до 450 градусів, і сажа власне як від цього не врятує на деревині. От, е, тому просочують солями, соль солі. А щоб просочувати, треба в автоклаві? Це найкращий варіант. Тому що те, що ми робимо на об'єкті, я вже казав, це більше захист під час будівництва. Все. Тому що вважається, що антисептування треба треба оновлювати через пів року рік, в залежності від е, речовини ну, виробника. Тому е, антисептування... у е, господі анти, захист антіпіреном це так, по бажанню. Антисептування Антісептування От Раніше дахи робили, ні, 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 ніхто особливо і не заморочувався. А я вже казав, що ну, ми просочуємо. Тому так, від візгніння можна просочити, це буде плюс. Але вам треба дерево тоді пострагати, Тому що, ну який сенс гниле дерево просочувати. Ви, коли в ванну будете макати, у вас просочувати буде там, ну, два. 3 мм максимум. Якщо у вас е, дерево сірого кольору, тобто це ну сірого кольору це вже згнило, і, і ви на це будете витрачати Ну немає ніякого сенсу. От, тому, е, скажімо так, треба дивитися стан деревини Якщо вона світла, е, свіжа, да Ну трошки потемніла від ультрафіолету, але вона жовтого кольору, Ну тоді так, можна антисептувати, можна опалити Ну хочете палити і антисептуйте, якщо хочете. Ну, це мені здається масло масляне трошки.